Це вже по нас стріляють? Ну так. Да. Ну вони поснулися. Супер. Мені тут тут відповіли. Ну. Я там і сам. Ого. Боже. Яка дистанція між позиціями нашими і росіян? 350-400 метрів. Тобто, в принципі, стрілецькою зброєю можна працювати, так? Так, так. І працюємо і стрілецькою, і з РПГ. Як вони себе зараз поводять останнім часом? Ну, тиждень, два-три. Що роблять? Бігають, як миші. Да, бігають по полю і все. Вони не знають, що робити їм той. Ми тут з усіх позицій накладаємо їм потрошка. Ні, дерево і чуть-чуть правее. Видиш, мішок или то шакал этот лежит, блин. Ага. Чуть-чуть, видиш, вот так. Вот сюда, левее, левее, левее. Ага. Напротив дерева, бачиш? Ага. Чуть ниже. Так и поднимай. И правее. О, бачу, да, бачу. О, блядь! Супер. Вони якраз там і нори мають під сараєм.